Я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Спасибо. Честь держави. Спасибо. Честь держави. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Служите. И никогда не прислуживайте никому. Служите закону, служите людям, уважайте себя и принимайте сложные решения с уверенностью. А сейчас удачи вам и слава Украине! Героям слава! Я хотела исполнить мечту детства. С самого детства я хотела быть именно полицейской, не милиционером, а именно полицейской, так как была кумиром одноименного фильма «Полицейская академия». Этот фильм привил мне любовь к полиции. Вот с тех времен я действительно загорелась этим. Мы должны проявлять полицейские пиклувания, то есть мы есть сервисная полиция, вот, сервисная служба. Мы должны людям помогать в любой ситуации. Все говорят, что 2 месяца для нас это было мало, но, честно говоря, я бы так не сказала. Вот, за 2 месяца нас довольно-таки много успели вложить. Захотіла піти у поліцію із-за того, що у мене син обрав військову справу. І я захотіла підтримати його і підтримати нашу державу і вкласти свій внесок у нелегку таку справу поліцейського. І я надіюсь, що ми будемо достойними нашої країни. Іноді і політики, і все, що залежить бути від міської влади.